Добрий вечір. Це тема дня, а тема нашого ефіру – небезпека сказу. 5 квітня Головне управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області оприлюднили результати епізоотичного розслідування на території обласної онколікарні. Там виявлено близько 80 безпритульних собак. І саме в цьому мікрорайоні був зафіксований собака, хворий на сказ, котрий покусав, за попередніми даними, 12 людей. Також 5 квітня карантин введено на території села Сливино Миколаївського району, де чоловіка кусила куниця хвора на сказ. Чим небезпечний сказ для людей і тварин? Що необхідно робити, якщо у вас вкусила тварина хвора на сказ? Дізнаємось у нашій сьогоднішній гості. В студії начальниця управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів у Миколаївській області Інна Дергач. Інна Едмундовна, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, і свої запитання ви можете поставити за телефоном 76 92 33. Інна Едмундовна, будь ласка, чим небезпечний сказ для людей і тварин? Ну, по-перше, сказ – це особливо небезпечна вірусна хвороба. Дана хвороба, вона вражає теплокровних тварин і людину. Це не тільки домашні тварини, це також сільськогосподарські дикі тварини. Хвороба вражає нервову систему і закінчується у тварин летально. Вірус передається з укусом тварини тваринку або укусивши людину, і передається разом з слиною. Для того, щоб людина не захворіла на сказ, а також і тварина, потрібно вживати профілактичні заходи. І профілактичні... Взагалі хворобу легше попередити, ніж лікувати, да, так? Так, її легше попередити. І таким одним із профілактичних заходів для тварин – це є щеплення тварин проти сказу. Крім цього, це диких, це домашніх тварин ми щеплюємо проти сказу. Щорічно у нас проходять вакцинації і охоплюється близько 110 тисяч собак за рік і десь до 50 тисяч котів. Крім цього, щеплюються і сільськогосподарські тварини, але в неблагополучних пунктах, там, де у нас виник сказ. І другий метод профілактики цього захворювання, я, мабуть, не сказала, що вірус передається від диких тварин в основному. Це імунізація плодоядних тварин, перорально вакцина, якою в минулому році Держпродспоживслужба розпочала таку роботу. Вірніше, вона була розпочата ще в 2009 році, але в зв'язку з відсутністю фінансування, якийсь час ця робота зупинилась. І в минулому році знову розпочалася ця робота. І в Миколаївській області було з літаків розповсюджено вакцина пів області. Пів районів області вона була розкидана з літака по GPS, по схемам, які літак записував, куди ці вакцини розповсюджувались. І десь до 6 мільйонів вакцин потрібно було в минулому році з літака розповсюдити. Але в зв'язку з погодними умовами в грудні місяці вакцинацію плотоядних охопили тільки пів області, і плануємо продовжити цю роботу в цьому році. Інна Едмундовна, скажіть, будь ласка, якщо людину вкусила тварина хвора на сказ, взагалі, якщо людину вкусила тварина, що їй робити? В першу чергу звернутися до пункту швидкої допомоги і повідомити, що її вкусила тварина. Власник цієї тварини, відповідно до законодавства, повинен надати свою тварину до органів ветеринарної медицини для її ізолювання. Ми 10 днів карантинуємо тварину, спостерігаємо за нею, і якщо за клінічними проявами ми спостерігаємо ознаки хвороби, то така тварина умерщвляється, здійснюється автаназія, а людину проводиться щеплення. Взагалі, ми можемо щепити цю тварину, але щеплення лише прискорить летальний ісход. Да.
Наприкінці березня в Миколаєві сталося зараження 12 людей. Принаймні, саме така кількість відома на даний момент одним собакою. Наші колеги зі служби новин розповідали про це. І, будь ласка, фрагмент сюжету Євгенії Голубової та Юлії Кускової. Карина – жінка, яку вчора покусав бездомний собака. Вона йшла вулицею Театральною, коли відчула, що її вкусив пес. Одразу звернулася до лікарні швидкої медичної допомоги. Нічого не відчувала. Йшла, розмовляла по телефону. Я її навіть не бачила. Її подружка її побачила, каже, біжить собака, мімо. Нам не кидалася, не лаяла, нічого. Просто підбила, схватила мене за куртку і побігла далі. Ну і зацепила. Все. І до мене, потім вже ми пішли вперед, до мене вона покусала ще мужчину одного, дівчинку молоду. Люди поступали з скаргами на поверхневі пошкодження шкіри. Це були не глибокі рани, а лише дві особи мали більш-менш глибокі укуси, не більш ніж 1,5 сантиметра. Але були такі, що були лише подряпини і не було взагалі укуса. Але для сказу це достатньо. Щоб інфікувати хворого, це взагалі слюною собаки, це достатньо. І це є смертельно небезпечно. Речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев говорить, вакцина проти сказу в Миколаєві є у достатній кількості. Антирабічна вакцина є в Миколаївській області у достатньої кількості. Основним місцем її збереження є обласна база спеціального медичного постачання, спецмедпостачання, в якій знаходиться основний запас вакцини. Кожен заклад охорони здоров'я має при собі необхідну кількість вакцини для ургентного, тобто для негайного щеплення, але у разі необхідності у будь-яку годину доби необхідна кількість препаратів буде перерозподілена або доставлена напряму з бази спецмедпостачання. Про собаку, від укусів якої потерпають люди, повідомили на комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Директор Олександр Голопроцький показує, де саме виловили пса. Собаку ми відловили вчора. Десь близько 300 метрів звідси, на територію онкологічного диспансеру. Вона була з усіма клінічними признаками сказу, тобто було слюновідділення, вийшла щелепа нижня, очі трохи безумні, тобто, ну, всі признаки. Кидалась на всіх. Вона кинулась на ловців, що нікого не буває, від ловців на собаки завжди тікають. Тобто були всі признаки. Ми її відловили, відвезли на КП. Там залишили, і ночі вона померла. От зранку був взятий аналіз, відвезений в державну лабораторію, проведені дослідження і підтверджено, що собака була хвора на сказ. Олександр Голобродський говорить, собака був не кліпсований. Вперше його побачили на території міського комунального підприємства «Миколаївводоканал», що поруч із обласною онкологією. Там дуже велика запущена територія, і там живе багато місцевих безпритульних собак. Вона там з 5-ї ранку, о 5-й ранку вона там вкусила робітника водоканалу. Півночі вона там був, гвалт стояв, вони, не знаю, там вони билися між собою. Потім зранку вони теж билися, і місцеві собаки з водоканалу її вигнали на двір. Це майже 100% гарантія. Тобто зараз ця інформація вся донесена до ветеринарних служб. Ми будемо вирішувати, що робити. Тому що якщо собаки зціпились між собою, одна з них хвора на сказ, і вони побилися до крові, то це, ну, 100%, що зараження відбулося. Я нагадую, це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Тема нашого ефіру – небезпека сказу. Інна Едмундовна, будь ласка, в минулому році на Миколаївщині у 53 населених пунктах була зафіксована підвищена небезпека зараження сказом, повідомляє Головне управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області. В цьому році ситуація змінилась? Сподіваюсь, що здійсниться в зв'язку з проведенням пероральної вакцинації місоїдних. Поки що говорити, що вона змінилась зарано, тому що тільки прийшов перший квартал. Ситуація порівняні з позаминулим роком погіршилась, тому що у 2018 році було 17 неблагополучних пунктів, а зараз вона, ну, в 2018 році погіршилась.
В 2009 році ми проводили пероральну вакцинацію, і після проведення пероральної імунізації покращилась ситуація з казу. Це 2013-2015 роки, де з казу було до 20 випадків, навіть в одному році було 7 випадків. Гарна ситуація в західних областях нашої держави, де Євросоюз надає вакцину для проведення імунізації на кордоні з Європою. Тому в цих областях ситуація з казу по 5-6 випадків на рік. Наша область виглядає гірше. Виглядає гірше, але в порівнянні з Вінницькою областю, де майже 200 випадків за минулий рік, ми десь в середині. Наша область в середині. Ну, все-таки у нас ліси є, хоч ми і юг України, але є у нас ліси, є лисиця, є єнотовидні собаки, які є переносчиками сказу. За минулий рік, за даними цієї служби, в Україні проведено 11 мільйонів 615 тисяч щеплень тварилами. Що зроблено на Миколаївщині в минулому році і що планується в 2019-му, тобто в цьому році? Якщо це стосується сільських районів, то ветеринарна служба йде із двору в двір, щеплюючи тварин домашніх проти сказу. Це і собачки, і коти. Що стосується міста Миколаєва, то ми можемо щеплювати лише собак і котів тих господарів, які звертаються за щепленнями до нас. В кожну квартиру ми не можемо дійти, тому що господарі, власне, на роботі, і в кожну квартиру не попадеш. Але власники, які тримають домашніх своїх тваринок, вони гарно знають, що потрібно кожен рік щеплювати своїх тварин проти сказу. Саме кожен рік, так? Кожен рік, да. Вакцина у нас безкоштовна, надається вона за кошти державного бюджету, лише беруться кошти за проведення ін'єкції там до 10 гривень. Сайт Міністерства охорони здоров'я України містить посилання на таблицю за даними щодо наявності вакцин, закуплених за гроші держбюджету для профілактики та лікування різних інфекційних захворювань, в тому числі сказу. Для цього використовується антирабічна вакцина. Як бачимо, станом на 1 березня в області було 549 доз. Інна Едмундовна, багато це чи мало? Наприклад, в Київській області на той момент 1 березня було 85, в сусідній Кіровоградській – 90 доз вакцини. Крім вакцинації є, але перш ніж потім це питання, а ось достатньо чи ні цих доз вакцин? Я думаю, що достатньо, враховуючи, що в минулому році було лише 50 з лишнім неблагополучних пунктів, то 500 доз, це вже, я думаю, що буде достатньо на цей рік. Але я не медик, не фахівець гуманної медицини, лише ветеринарної, тому вам краще про це сказав би лікар медицини. Будь ласка, Інна Едмундовна, ви зазначили на початку нашої програми, що вакцинація в минулому році відбувалася за допомогою літака, так? Так. Якщо можна, як це відбувається? Держпродспоживслужба закуповує вакцину. Відповідно до наших заявок, з розрахунку 20 доз на квадратний кілометр дається на території тої чи іншої області. Заключається угода з установами, які можуть здійснювати проведення даної вакцинації і мають для цього всі необхідні приладдя, установки. Потім, після закінчення розкидання цієї вакцини, надаються через інтернет інформація, де і куди були розміщені вакцини з літака. І через деякий час, коли вже проходить до 30 днів, ми проводимо перевірку, чи пройшло
прийшла дана вакцинація. Відстрілюються мисливцями лисиці, направляються до лабораторії державних і проводиться дослідження, пройшла вакцинація чи ні. Крім вакцинації, чи є інші способи порятунку людини від сказу? Я буду знову говорити лише про ветеринарну медицину. Звичайно. Тварин ми не лікуємо від сказу, лише є профілактика. Але людей лікують. Слава Богу, вакцинація людей, вона рятує людину від цієї страшної хвороби. І давайте повернемось до профілактичних заходів. Як ми зазначили, хворобу легше попередити, ніж лікувати. Таку страшну хворобу, як сказ, це інфекційне захворювання. І профілактика сказу. В чому вона полягає в першу чергу? Давайте нагадаємо нашим глядачам. Профілактика ділиться знову-таки на дві частинки. Як для диких тваринок, так і для домашніх тварин. Ну, в першу чергу, власники тварин повинні дотримуватись правил вигулу своїх тваринок для того, щоб тварини домашні тварини не зустрічались із безпритульними дикими тваринами. Далі обов'язково власники тварин повинні здійснювати щорічний клінічний огляд тварин та профілактичні заходи. Вони зобов'язані це зробити відповідно до діючого законодавства. Якщо не здійснюються профілактичні заходи і дана тваринка десь була зафіксована по сказу, ми маємо право відповідно до Кодексу про адмінправопорушення притягнути таку людину до відповідальності. Але штрафи, звісно, маленькі і від 51 гривні на громадянина, тому застосовуються дуже рідко, тому що людина вже постраждала, її тваринка захворіла, а то і закінчилось літальним ісходом, да? І для власника тварини це вже велика втрата. Що стосується також власники тварин, я маю на увазі в сільській місцевості, повинні створити умови, щоб не допускати диких тварин, бродячих тварин на свої подвір'я, на ті господарства, де утримуються їхні тваринки. Що стосується диких тварин, то користувачі мисливських угідь, вони проходять щорічні обходи угідь і теж вони повинні обов'язково при виявленні мертвих тварин відбирати патматеріали і направляти до державних лабораторій ветмедицини. Крім цього, якщо вони бачать невластиву поведінку тварин, теж повинні повідомляти про це органи ветеринарної медицини. Крім цього, вони, користувачі мисливських угідь, повинні дотримуватися, щоб мисливці були з собаками, які пройшли щеплення проти сказу, а також звертати увагу на бродячих котів і собак в цих мисливських угіддях. І ще є один із заходів, це профілактичних заходів. Да, із профілактичних заходів є, якщо кількість лисиць на один квадратний кілометр перевищує пів або одна лисиця, тоді проводяться заходи щодо регулювання чисельності лисиць в даному конкретному лісовому господарству. А скажіть, будь ласка, Інна Едмундівна, чому саме лисиці вважаються переносчиками сказу? Ну, не тільки лисиці вважаються переносчиками сказу. Всі теплокровні тваринки, всі теплотворні. Але серед диких тварин вважається, що саме лисиця, вона переноситься сказу. Ну, лисиця, вона більш властива і така поведінка заходити в сільськогосподарські угіддя. Там є чим поласувати, там кормлять тварин, там є птиця. І частіше лисиці потрапляють до сільськогосподарських таких угідь, і там вони кусають тваринок.
домашніх, сільськогосподарських. У нас в відеосюжеті моїх колег було зазначено, що саме безпритульні тварини в місті є приношиками сказу. Проблема безпритульних тварин в нашому місті досі не вирішена. На вашу власну думку, чи можна її вирішити і як? Так, гарне запитання. Дійсно, безпритульними тваринами у нас в місті проблематично. З ветеринарної точки зору ми можемо тільки дійти до власника тварин або до тієї установи, яка здійснює відлов тварин, яка займається їх щепленнями і іншими ветеринарно-санітарними заходами. В місті Миколаєві є така установа, комунальне підприємство «Центр захисту тварин», і з ними ми працюємо. Всіх тварин, які вони відловлюють, ветеринарна лікарня міста Миколаєва проводить щеплення тварин цих на сказ. Дійсно, проблематично всіх охопити тварин щепленнями, але, на мою власну думку, що я як людина, як ветеринарний лікар, думаю, що кожна людина повинна дбати про тваринку безпритульну. І основне не те, щоб її накормити і погладити, а основне, мабуть, цю тваринку потрібно відправити до Центру захисту тварин, там її провести щеплення проти сказу, провести дегельмінтизацію, провести чіпування, щоб цю тваринку потім можна було відслідковувати, періодичні щеплення та дегельмінтизації, і також провести стерилізацію цих тварин. У місті Миколаєві практикують, в Європі більше, якщо знаходять тваринку на дворі, на вулиці, то її забирають, проводять комплекс заходів і віддають власнику, повертають власнику. Але у нас ми власників знайти не можемо. І чаще люди викидають своїх тварин на вулицю, чим забирають їх. Тому я думаю, що кожний громадянин повинен дбати про тих тваринок, які знаходяться поряд з ним. Тобто проблема безпритульних тварин – це не лише проблема комунальних служб, а це проблема взагалі усіх мешканців міста. Також. Так. Комунальна служба повинна провести комплекс ветеринарних заходів для того, щоб держава дала ці кошти, видала комунальному підприємству, щоб вони зменшили ареал цих тварин, тобто вони їх стерилізували, у них не буде потомства, і цих тваринок у нас стане менше. Але при цьому, при цій стерилізації проводиться комплекс заходів, тобто профілактика сказу, профілактика паразитарних захворювань. Паразитарних захворювань у нас стає все дедалі і більше. І якщо звернутися до цього року, у нас в цьому ж комунальному підприємстві було виявлене захворювання на дефіляріоз собак. Це паразитарне захворювання, яким нематода. І це захворювання переносчики комарі. Від укуса комара тваринка заражається личинкою цього паразита і потім хворіє. І це теж дуже захворювання таке, яке дуже важко лікувати. Для цього дуже багато необхідно коштів. І місцева влада повинна профілактувати ці міроприємства. Лікувати майже неможливо, а профілактику зменшувати кількість чи ареал розмноження комарів, ось це якби можливо. Комари – це такі небезпечні тварини, виявляється? Небезпечні. І укусом, і людину теж заражають цією хворобою. І людину? Так, і людину. А як проходить, як виявити, що ця хвороба? Виявляється. Так. Діагностика, відбирається кров
Личинкову стадію ми можемо побачити під мікроскопом разом з еритроцитами, а уже половозріла стадія, вони локалізуються в серці тварини, в кровотокі. І коли вже хвороба перебігає таку хронічну хворобу, то вона майже невиліковна. Тварину вилічити не можна. Вірніше, ми можемо її лікувати, ми її починаємо лікувати, але при наданні того чи іншого препарату даний гельмінт виділяє дуже багато токсинів. І ці токсини, вони можуть вбити тваринку чи то людину при отруєнні цих гельмінтів. Ну і ще друга небезпека для тваринки. Ці гельмінти, вони до 20 сантиметрів, такими ниточками, такими клубочками звертаються. І як тромб може відірватися, да, і людина вмерти, чи тваринка точно так же, коли цей клубочок ниточок, він може як тромб стати причиною смерті тваринки. Інна Едмундівна, часу більше немає нашого ефіру, але якщо резюме нашого сьогоднішнього ефіру, будь ласка, одне слово для наших глядачів. Ваша порада. Моя порада, шановні глядачі, власники тварин, ветеринарна служба як міста, так і області чекає вас для проведення щеплень ваших домашніх тварин. Будь ласка, якщо необхідні запитання, в головному управлінні є гаряча лінія, є телефони в кожній лікарні ветеринарної медицини. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Інна Едмундівна, спасибі, що знайшли час, прийшли до нас в студію. Ми закінчуємо наш ефір «Небезпека сказу». Це була тема дня. На все добре.